Усім привіт! Вас вітає програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Анна Цуріка, і сьогодні ви побачите «Про таке». Інтелектуальна гра в Інституті журналістики. Концерт до Дня студента. Цей тиждень в історії. Наш університет славиться не лише своїм поглибленим вивченням англійської мови, і не тільки тими дипломатичними зв'язками, які підтверджують його статус міжнародного, але й тим, що тут проводяться багато інтелектуальних проєктів. Так і цього разу в Інституті журналістики відбулася чергова інтелектуальна гра «Креатив медіа», в якій взяли участь діти з різних шкіл. Тож, хто здобув бажану перемогу разом із сертифікатами на знижку в навчанні тут, дивіться в нашому першому сюжеті. Всім відомо, що журналістика – це важлива, захоплююча і водночас дуже складна професія. Щоб займатися в цій сфері, потрібно мати хист до спілкування з людьми, бути оригінальним у рішеннях та ненаситним у знаннях. Потрібні навички майбутнім журналістам допомагає набути інтелектуальна гра «Креатив медіа». Щороку вона проходить у стінах Київського міжнародного університету і знаходить нові таланти. Це відбулося і 14 листопада 2015 року. Випадкові гості, що потрапили на цю гру, залишились задоволені. Дуже-дуже сподобалось, я взагалі не жалію, було весело, було креативно дивитися, як кожна команда розказує, показує свій девіз, розповідає про свою команду, також ці сценки. Дуже-дуже круто. До нас завітали учні зі школи номер 197 у складі команди Creative School, учні гімназії номер 48 у Монблан, а також команди «Зелені їжачки» та «Акули пера» з Юнпресу. Вони взяли участь у різнопланових творчих конкурсах. У бліц-інтерв'ю презентували портрет глядацької аудиторії, а у вікторині показували знання сучасних ЗМІ. Ось що думають самі учасники щодо завдань. Вони були дуже цікаві та на абсолютно різні теми. Вже це дуже цікаво і це дуже великий досвід для нас. Найцікавішою частиною конкурсу став показ домашніх робіт. Команди підготували презентацію молодіжної програми, учасниками якої обов'язково повинні бути режисер, оператор та ведучий. В захоплених підлітках енергія та оригінальні ідеї били через край. Але, на жаль, на саме завдання їм давалось лише 5 хвилин. Та вони не засмучуються, адже кожна з команд показала свої найсильніші сторони. Ось думка одного із членів журі – Андрія Кальченко. Хотів би відзначити саме роботу школи номер 48, це було Монблан, і школи номер 187, це Creative School. Підходи до робіт, ну вони бачили, як телевізійні програми працюють, ви, можливо, в інтернеті або шукали, або самі здогадалися, але саме підхід до виконання домашнього завдання був надзвичайно цікавий, оригінальний, яскравий, і як для шкільного віку це, ну, було цікаво. Після вручення дипломів учасники розбіглися по всій аудиторії та почали весело обговорювати конкурс. Та найактивнішими серед цієї гучної юрби були учні з команди «Зелені їжачки». Та це й зрозуміло, адже саме вони стали переможцями «Креатив медіа» у цьому році. Коли всі зробили достатньо світлин на пам'ять і почали розходитися по домівкам, ми нарешті змогли зібрати їжачків докупи та дізнатися їхню думку щодо сьогоднішнього конкурсу. Мені тут дуже сподобалось, тут дуже цікава і дуже приємна атмосфера, і тут просто видно, що надзвичайні викладачі, які можуть дати таку базу знань, з якою ти пройдеш крізь все життя, крізь усі проблеми, і в тебе все вийде, і все буде добре. Ми щиро вітаємо їжачків та інших команд з успішним проведенням «Креатив медіа» у цьому році та висловлюємо надію на їх повернення до нас у наступному. Ось і завершилась гра «Креатив медіа». Учасники показали себе оригінально у своїх домашніх роботах. Ми зі свого боку бажаємо їм наснаги у своїй професійній діяльності. Софія Половенко, Максим Мурга, Київський міжнародний університет. Вже вкотре викладачі Київського міжнародного університету вітали своїх студентів з професійним святом. Як і завжди, був влаштований концерт, участь у якому брали представники багатьох інститутів. Тож як це відбувалося, дивіться в нашому наступному сюжеті.
У Київському міжнародному університеті ми традиційно святкуємо День студента. Викладачі влаштовують вітальний концерт. Цей рік не став винятком та розпочався з нагородження найкращих студентів президентом нашого університету Хачатуром Хачатуряном. Ведучими заходу були проректор з навчально-виховної роботи, професор Тетяна Данченко та доцент кафедри міжнародних відносин та зовнішньої політики Сергій Сініченко. Дорогі студенти, звичайно, День студента – це, напевно, один з найкращих свят, які існують в нашому житті, особливо в студентському житті. Тому зі святом вас, наші любі, дорогі, будьте щасливі, кохані, кохайте. І від себе особисто хотілося б додати, що День студента в Київському міжнародному університеті – це буде завжди неперевершене дійство. Тому що ми готові всім професорсько-викладацьким складом довести вам свою любов, і щоб ви розуміли, що ваша альма-матер є найкращою в світі. Зі святом вас! Виступали вже добре знайомі глядачам, заслужений артист України, викладач кафедри театрального мистецтва Володимир Бестряков, директор навчально-виробничої телестудії Анастасія Гуцька, завідувач кафедри соціальних комунікацій Олександр Пилипенко. Вперше підкорювали сцену директор коледжу Тетяни Петренко із хореографічним супроводом викладачів коледжу та університету Валерія Алексаніана та Олени Оболонської. Завідувач кафедри кіно-телемистецтва Світлана Порожна. Методист Інституту журналістики Олеся Підкевич. І викладач кафедри соціальних комунікацій Ірина Григоренко. Більшість номерів складали пісні, але ж які? Драйвові, ліричні, народні та навіть авторські. Усі вони різні, але однаково викликають емоції глядачів. На цьому заході кожен мав над чим замислитися, адже зі сцени лунали не лише слова вітань, а й заклику до роздумів. Успіхи в учобі, здоров'я, щастя, любви, щоб вони хорошо учились і жили студентською життю. Я желаю, щоб вони хорошо провели ці роки в стінах нашого університету. Ми приєднуємося до усіх привітань та бажаємо нашим студентам наснаги, жаги до знань та пізнання нового, успіхів і зросту в обраній ними справі. Нехай роки навчання закарбуються в вашій пам'яті яскравими та теплими спогадами. Степан Бельський, Дарина Янчик, Сергій Сахневич, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет. В сьогоднішньому сюжеті з циклу «Цей тиждень в історії» мова піде про батька українського телебачення, великого викладача і просто шляхетну людину Вадима Львовича Чубасова. І про його безцінний внесок у справу, якій він присвятив усе своє життя. Докладніше дивіться в нашому останньому сюжеті. Він був режисером, теоретиком, вчителем, другом, колегою, людиною непересічного значення. Ерудований та ввічливий він вкладав у своїх учнів не просто знання, а розуміння. Він вчив думати. Ми втратили нашого вчителя 8 років тому. Та все одно жили, навчались, працювали, зустрічались з колишніми одногрупниками і згадували, сміялись та плакали. І здавалось, що те покоління телевізійників ніколи не відійде в вічність. На жаль, в травні цього року Україна втратила маму українського телебачення. На 79-му році пішла з життя вдова Вадима Львовича Тамара Володимирівна Щербатюк. Закінчилась ціла епоха. Тамара Володимирівна і Вадим Львович – це пара була, яка прожила, мабуть, в місті більше полувека. І люди, які настільки були предані телевізію, якщо починати перечислювати фамілії людей, які стояли іменно у істоків телевізії, то це буде і Тамара Володимирівна, і Вадим Львович. Цей унікальний тандем стояв у витоків народження телемовлення в Україні. А в ефірі Тамара Володимирівна була першою журналісткою зі спеціальною освітою, працюючи над створенням телемостів та розважальних програм. Вона віддала вітчизняному телебаченню 55 років життя. Але окрім професійної діяльності, Щербатюк, як і її чоловік, була викладачем. Втім, обидва викладали не лише фахові дисципліни. Вони навчали жити. І жити правильно, чесно. Профессионализм, как и человечность, он, на мой взгляд, в мелочах прячется. И там вот он нас учил очень ответственно подходить к той работе, за которую ты взялся. Он менял людей, менял их к лучшему, вот правда. Это вот у него такая суперсила была. Свого часу Вадим Львович заснував всеукраїнський фестиваль «Молоде телебачення» для підтримки талановитих починаючих телевізійників та кінематографістів. Безмінним президентом заходу до цього року була Тамара Володимирівна. Наразі фестиваль вийшов на міжнародний рівень, але повсякчас відбувався за підтримки нашого університету, в якому до останнього дня працював Вадим Львович.
Фестиваль, як дітище великого творця, розвивається і обростає історіями. Тепер він називається на честь свого засновника. Традиційно в середині листопада в Київському міжнародному університеті відзначається День пам'яті Вадима Львовича. Але цьогоріч до імені нашого викладача додалось ще одне – його тепер вже покійної дружини Тамари Володимирівни. З цього приводу керівництво Інституту телебачення, кіно і театру влаштувало зустріч нинішніх студентів з тими, хто навчався у Чубасова, і тими, хто працював разом з Чербатюк. З-поміж усіх присутніх на заході була і донька Тамари Володимирівни та Вадима Львовича – Олена Вадимівна Щербатюк. Для мене було важливо, щоб люди, які були поруч з Тамарою Володимирівною Щербатюк і Вадимом Львовичем Чубасовим, спробували вам передати свої відчуття, своє розуміння і свій досвід спілкування з тими людьми, які можуть вчити і могли чомусь навчити. І спілкування з якими було величезним щастям для мене, як для доньки, але і так само для багатьох, дуже-дуже багатьох людей. Я студентка і випускниця Вадима Львовича Чубасова. І дуже щаслива з того, що сьогодні мене запросили в Київський міжнародний університет розказати про свого майстра. Дуже вдячна, що ви шануєте його пам'ять і пам'ять його прекрасної, дуже красивої дружини Тамари Володимирівни Щербатюк. Дякую вам за це і сподіваюся, що так буде і далі. Важливо, що навіть після смерті коханого чоловіка Щербатюк не опускала руки. Вона продовжувала вести передачі «Надвечір'я» на Першому національному. Ця телепрограма, до речі, занесена до Книги рекордів України, адже цьогоріч вона відсвяткувала своє 27-річчя. До останнього ефіру Тамара Володимирівна з'являлась у кадрі. Усміхнена, доброзичлива, жіночна. Когда она давала мне какую-то работу, так, Ярослав, вот у нас программа такая-то, такая-то, ты сделаешь то. А у меня было такое чувство, да, конечно, я вам с радостью помогу. Вот. Это не было обязанностью рабочей, вот как принято. Вот так Тамара Владимировна умела работать со своими коллегами. З-поміж історій, що розповідали люди, яким пощастило бути причетними до цього дивовижного тандему, багато таких, які викликають сміх, сльози, ностальгію. Але, мабуть, у кожного з них склався свій власний, окремий образ Вадима Львовича та Тамари Володимирівни. Ми ніколи вас не забудемо. І ми дуже вдячні за те, що ви були. Хай живе режисура! Анастасія Глуцька, Олександр Квасницький, Сергій Сахневич, Богдана Кострова і Тетяна Васильєв. Київський міжнародний університет. Що ж, це були всі новини на сьогодні. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450-06-31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Анна Цуріка. На все добре!